Привіт, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Вчора відео не було, так як в Жені, в синочка, було день народження, то приходили його друзі, а я, так сказати, працювала аніматором. Треба було розважати діток, а сьогодні вже трошки ж треба починати знімати. Зранку якось вийшла на город, думала, зараз почнеться дощик, бо так прохолодно було, гарно було сапати, але так і дощу і не було. І зараз то захмариться, то вийде сонечко. Нема того дощу, але він дуже треба. Земля суха, ну зараз я піду на город, розповім вам за це. Беру відеречко і йду збирати полуничку, трошки треба. Буду збирати полуницю, ось сьогодні зранку трохи поливала, бо ввечері воно то світло вимикають, їх не зрозумієш. Раз ввечері є, раз немає, так що... Поливала сьогодні, трошки зараз ще вімкну, бо сохне. Я зробила експеримент, зараз покажу. Ось тут два ряди, вчора ввечері я полила, бо вона така була опущена. Думаю, це або якась болячка, або не вистачає їй води. І я полила, і все добре, вона піднялася і стоїть. Так що, звичайно, це буде не товарний вид, бо це не капля, не капельний полив, а так вона трошки буде в болоті, але буду поливати, бо залишимось зовсім без полуниці. Тут зранку я поливала цей шматочок, вона стоїть, а там листочки опустилися. То що так от, зараз трошки, ой, відро впало, підзбираю полунички, бо має Женін кум з родиною приїхати привітати, тож на гостинчик. Щоб була. Потихеньку полуничку купують. Вчора трошки назбирала. Ще там є замовлення. От бачите, я підійшла, не знаю, через телефон воно передається. Листочки опустилися, так що треба поливати. І скажу, що добре, що ця полуниця з'явилася. Ой, печеться, дивіться, печеться. Сонце, бачите, як дає. Внутрішнім буде або свинкам покладу. Добре, що полуничка є. Сьогодні вранці йшла на город. Наїлася, якраз поливала, мила її заодно. Наїлася, сніданок був. Потім ходила, також виходила. А що, по що я йшла? По кріп ішла. Також під'їла. І тепер полунична дієта у нас. Печеться як. На стіна падає, бачила, в місті продають уже по 100 гривень. Я по 80 поставила, нехай стоїть. Беруть навіть в селі, бо мені хтось чи в коментарях, чи так хтось задавав питання, що ти з нею робиш в селі. Ну, що ти в місто не везеш. І в селі люди беруть. Не всі ж є полуничка. Або хтось із села везе в місто, так як нас воно поруч рідними брали вчора. Дітям везли в місто. Це також. Одні замовили, другі замовили. І поки нема, що так багатенько збирати. А як буде її, то і не треба буде. Ну, нічого. Собі щось закриємо. Назбирала я ось трошки полунички. Питають за сорти. Не знаю, які сорти. Два невідомі, але солодкі. Один відомий Альба. Вона така тверденька, але вона не така солодка, як інші. Огірки пересадила, бо зовсім їх тут немає. Ну, звісно, щось є, але таке воно. Потім що ще? Бачите, яка вибачте мова, десь в тебе все так встигається. Ти господиня. Ой, до господині мені ще далеко. Я, звичайно, кручусь туди-сюди, але не встигаю. Ось уже який день. Цей, пляшки треба поодягати. Я б, якби на день народження, я б це зробила, а так поки немає. Це завтра в мене буде вже робочий мій день, звичайний. Перчик стоїть, і купований, і мій, і помидори. Пересипала сьогодні ось баштан і цей, і треба досадити, не, також не весь зійшов, він сходить, звичайно, але не все. Тут зелене море моє, але я купила вчора апарат, гербіцид, обробити ці гарбузи
Зараз підемо до хати, покажу. Почала потихеньку висаджувати розсаду. Вчора розійшлися гуляки, дітки. Я встигла ще три рядочки висадити. І все. Комарі почали кусати, я втікла. Ось такий Норвел Екстра. Ми в тому році брали, але ми в пакетиках якось брали. Тож там маленька доза була. А це ось таку пляшечку взяли. І будемо обробляти гарбузи. Тут можна і картоплю. Тож, якщо залишиться після гарбузів, декілька рядочків спробую. Так як вона підгорнута мотоблоком, і там, ну, можна обробити, що воно листочки не захватить, бо це ж уже післясходовий. Так що спробуємо. Але в тому році обробляли, то гарно взяло. Ну, тільки цю. Як же ж її? Амброзію не бере, а то не було бур'єну. Поросят трохи менше вже стає. Ось цей колобок, вірніше, колобчиха. Дивіться, яка вона. В неї спереду такі, як то сказати, плечі маленькі, а пузо, як не їсться, це тільки що їли. Ти, карапуз, колобок. Ніхто не чіпає, кавунчик. Проявляється трошки полосочки. Отут є кабанчика. Коричнево-чорні. Я тут вже всілася. У вас світу бузини. У мене дегустація. Я не люблю, коли він довго лежить в погребі. Люблю такий, щоб він не дуже переграв, бо тоді він мені брашку нагадує. А зараз такий. Ну, я вже відкривала, він вже не буде так газувати, як газував. Але смачненький, такий, як я полюбляю. Але я ж іще раз повторюсь, що це кожному на свій смак. Хтось таке полюбляє, для когось це не смачно. Але спробувати якусь невеличку порцію зробити можна. Ще ось дістала ось цей напій. Також сьогодні будемо дегустувати. Як мені пишуть, що нема що їсти, нема що закривати. Одну траву бур'ян. Але смачно, що поробиш. Мені знайомі закривають, кажуть, що смачно. Хтось сказав, що ну, щось там не вистачає, не подобається. І це добре, а нам подобається, і ми п'ємо. І не тільки це. Ось дивіться, що в мене є. Що... Ой. О, полуничка. Так що це не від того, що там немає ягід. А просто хочеться різноманіття. Так, буду я вставати, накривати на стіл. Там в мене картопля вариться. Та я так нічого сильно не готувала. Картопля, потім салат з крабових паличок, нарізка, помідорчики, огірочки і м'яско буде. Ось так. Ще одна трояндочка розпустилася, але тля. З'явилась тля, треба буде обробити. Так що на такій гарній ноті закінчую своє відео. Дякую всім за перегляд. До побачення.